Доброго дня, дорогі гості. Доброго дня усім присутнім. Я надзвичайно радий вітати усіх вас від імені наших прекрасних молодят. Сьогодні ми станемо свідками народження нової сім'ї. Я думаю, не секрет, що всі ми з самого народження шукаємо в світі щастя. І знаходимо його лише тоді, коли поруч з'являється кохана і любляча людина. Let the sky fall down. Can you feel me now? Locked with these memories about you. Somebody let me out. Let the sky fall down. Can you hear me now? I can't feel anything without you. So let the sky fall down. Наші молодятка саме такі щасливці. Їм пощастило серед мільйонів людей, серед мільйонів облич знайти одне одного. І сьогодні ми тут зібралися для того, щоб навіки їх об'єднати. Ви знаєте, Вікторія каже, що Василь надзвичайно чесний, він щирий, відкритий, вірний і дружелюбний. Він її захисник. Поруч з ним вона відчуває себе маленькою дівчинкою, яка завжди може робити дурниці. А він завжди буде виправляти. As the sky falls down, blue turns into gray, and my heart betrayed, all I can do is wait. Замить з'явиться вона. Без сумніву, найпрекрасніша, найкрасивіша, найрозумніша дівчина для Василя. Він ту, про яку він мріяв все своє життя і врешті-решт відшукав. Вітаємо вас з обрученими в цей прекрасний момент. Ну, ви знаєте, я не буду оригінальним, але все ж таки я вам побажаю, щоб ви все життя були такими ж щасливими, як і сьогодні, 7 вересня 2019 року. Let the sky fall down. Let the sky fall down.